мій особистий вклад в організацію та надання всебічної допомоги особовому складу військових частин і підрозділів Збройних сил України, підтримання бойового духу захисників державного суверенітету та територіальної цілісності України та з нагоди Міжнародного дня волонтера наказую. Ще раз вам вдячний за все, за те, що ви робите. Дякую вам. Ми почали бойові дії. З 16-го року ми сюди заїхали. Була тільки зовнішня обшивка, ну, ремонт пластикові вікна, дах перекритий, і внутрі ми робили все там. Що це зараз уявляє? Перше відділення – поліклініка, друге відділення – терапія, хірургія і третє – гуртожиток. Хотілося в першу чергу подякувати нашим лікарям, які в цих тяжких умовах змогли забезпечити достойний рівень нашим військовослужбовцям. Тому від міністра оборони, Міністерства оборони передаємо мобільний ШВЛ, який зміг, може, надіюсь, врятувати ще не одне життя. Тому що в першу чергу важливо оперативність надання першої медичної допомоги. Дякую вам за вашу роботу. Дякую.